Задуха і ускладнене дихання – це симптоми вже гострого перебігу коронавірусної хвороби. І рівень насичення кисню є одним з основних показників, за яким визначають, коли потрібно дати пацієнту кисень через маску і чи потрібна йому штучна вентиляція легенів. Його вимірюють звичайним приладом, схожим на велику прищепку. Але саме вчасне його вимірювання може врятувати життя. Нехватки воздуха, затрудненное учащенное дыхание, бледность кожи, синюшность конечностей. Такі ознаки кисневої недостатності, а кисень – один із найважливіших показників, які треба контролювати в боротьбі з коронавірусом. Важливо не прогавити той момент, коли знадобиться киснева підтримка. Це можна зробити за допомогою пульсоксиметра. Цей апарат, який накладаєш на пальчики, можна показати, яка частота серцевих скорочень, яка насиченість киснем є крові. Пульсоксиметр має бути в кишені в кожного лікаря та медичної сестри, тим паче в реанімаційному відділенні. Однак у Рогатинській районній лікарні він лише один. Потреба кожній медсестрі на зміну по одному мінімуму, а на лікарню штук 20 мінімум треба. Щоб було в кардіології, в терапії, в неврології, в приймальні відділення. Усього за 30 секунд чи хвилину прилад показує результат. Нормальний показник сатурації – від 95 до 100, як зараз у мене. Верхня цифра – це насичення крові киснем, як ми бачимо, у вас 100%, тобто абсолютна норма. Із сатурацією нижче 95 варто насторожитися. Якщо 92, людина вже потребує медичної допомоги. Тож, коли хворий потрапляє до лікарні, огляд і тестування слід розпочати саме із замірювання рівня кисню, каже інфекціоніст та медичний радник ЮНІСЕФ Катерина Булавінова. Это очень-очень важно, потому что своевременная дача кислорода позволит человеку побороть эту инфекцию и выжить. Я бы все-таки сделала так, чтобы первым было измерение кислорода. Пульсоксиметри нині на вагу золота, однак через інтернет їх знайти можна. Ціна від 1000 гривень. Також сьогодні вже є браслети, годинники чи інші гаджети із такою функцією. Наприклад, ось такий спортивний годинник для моніторингу здоров'я. Для получения наиболее точных результатов устройство следует носить выше запястья. Дані спортивних девайсів не є 100-відсотковими, але все ж можуть бути підказкою обстежитися додатково, особливо для тих, хто в групі ризику – за 60, із серцевою недостатністю, з хронічними хворобами легень чи з діабетом. Бывает, например, вам звонит пациент, вот как мне, к примеру, и говорит, что-то мне тяжело дышать. Я нахожусь от него далеко и говорю с ним по телефону. Конечно, мне бы хотелось, чтобы у него при этом было либо приложение мобильное, либо часы, либо браслет, либо пульсоксиметр, который меряет насыщение кислорода крови. Если я увижу хотя бы какое-то снижение, то дальше я как доктор буду принимать решение. Так само це допоможе відкинути хворобу. Багато людей самонавіюється від відчуття нестачі повітря. І за допомогою цього тесту достатньо легко перевірити, чи справді у них є ознаки дихальної недостатності і переконати людину, що все гаразд. Суттєву похибку можуть давати і медичні, і спортивні прилади, якщо у вас холодний палець, темний лак на нігтях або ж просто елементарно несправна батарейка. Тож і про це варто пам'ятати. Оксана Михайлова, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV».